Чергова візитівка Яроша та підготовка до так званого трибуналу над азовцями в Маріуполі. У полку Азов відреагували на провокацію російської ФСБ, пов'язану з убивством доньки російського пропагандиста Олександра Дугіна. В день ворожі спецслужби відзвітували, ніби до підриву авто проповідниці рашизму причетна українка. Про російські цинічні казки, судилище над азовцями і загадкове вбивство на Запорізькій теплоелектростанції. У хроніці 180-го дня опору повномасштабному російському вторгненню в огляді Ганни Рибалки. Тільки що обстріляли ту електростанцію, буквально на моїх глазах. Одна людина загинула, ще одна поранена. Росіяни влаштували криваву провокацію на Запорізькій теплоелектростанції. Застрелили чоловіка. Фото його авто з численними отворами від куль оприлюднили самі рашисти. Кого-то, по-моєму, вбило тільки що. Мужчина вбило. От тебе енергодар. Як повідомляє міський голова Енергодару, окупанти традиційно звинуватили в обстрілі ЗСУ. Що достеменно сталося, невідомо. А те, що відомо напевне, що мінометними обстрілами російські злочинці пошкодили центральний тепловий пункт. Ніякої демілітаризації Запорізької станції чи території навколо неї, на жаль, немає. Перші, другі машини зали, в цих залах знаходяться військова техніка, знаходяться боєкомплекти. Цілком реально, що там є вибухівка. Цинізм, помножений на брехню, засіб, до якого постійно вдається Росія, і через який щодня гинуть люди. Бійців полку Азов у Маріуполі можуть засудити до страти 24 серпня. А щоб підігріти суспільну думку в Росії, ФСБ вже знайшла винних у вбивстві доньки російського пропагандиста Олександра Дугіна. І це нібито українка з полку Азов на ім'я Наталя Вовк, яка безперешкодно заїхала до Росії, оселилася в будинку Дугіної, а за місяць дистанційно підірвала авто доньки ідеолога рашизму. А потім так само безперешкодно виїхала до Естонії. Як доказ, ФСБівці оприлюднили посвідчення буцімто азовки, видане в Маріуполі. Натомість у Азові заявили, жінка, на яку вказав ворог, не має жодного відношення до полку і ніколи не належала до їхнього підрозділу. А так званий документ, яким спецслужби Росії намагаються довести причетність Азову до підриву авто Дар'ї Дугіної, насправді є не більш ніж черговою візитівкою Яроша. Сам теракт – це підготовка до так званого трибуналу над азовцями. На швидкоруч зліпленою назвали версію ФСБ й екс-полонені захисники Маріуполя. Це ФСБ недопрацьовує ті кошти, які отримує як зарплату, бо цей фейк – це взагалі дуже, дуже так кумедно виглядає. Якщо дуже уважно придивитися до того, що написано олівцем на її посвідченні, там видно, що це посвідчення змінювалося внаслідок того, що вона уклала шлюб. Тобто це старе посвідчення, стара ксіва цієї жінки, яка просто валялася десь або лежала там у архіві на території військової частини 3057 в місті Маріуполь. Тобто противник знайшов ці документи і зараз видає її як візитку Яроша. А візитівка країни-терористки – гра м'язами напередодні символічних дат, таких як День прапора та Незалежності України і 6 місяців від початку війни. Понад 30 ракет типу «Калібр» тримає Росія у Чорному морі. Вони націлені проти українців. Гра м'язами є типовою. Це може бути як просто погрози, так і реальні ракетні удари. Реальні удари і терор мирного населення – дійсність, у якій Україна живе вже 6 місяців. І вчинити провокацію росіяни здатні будь-якої миті. А не лише на День Незалежності. Військові закликають українців не ігнорувати сповіщення про повітряну та артилерійську небезпеку. Утім, і не піддаватися паніці. Тим паче, що панікувати почав ворог. У Криму після серії бавовняних ранків і ночей кремлівські посіпаки вже перевіряють укриття. А небайдужі росіяни, які окупували півострів, невпинно допомагають ЗСУ і фотографуються на тлі ворожих ППО. Ці от бавовни, які були раніше, дні от на минулому тижні, вони були спрямовані на те, щоб вскрити систему ППО. А кожен такий пуск, він реєструється. І, скажімо так, якщо даних вже достатньо, ми, в принципі, можемо розраховувати на якісь більш-менш такі
вагомі події, більш вагомі події в Криму, ніж ті, що були останніми днями. Що колоні? Видіть? Нічого нет. І тут от стекол нету, і тут от стекол нету. Що літіло? Харків'янка Лідія з болем показує свій будинок. Напередодні по ньому вдарили росіяни. Бухнуло так, що, знаєте, з кроваті попадали. І наша армія завдає удари у відповідь. Сили оборони Півдня системно знищують логістику ворога. ЗСУ знову філігранно відпрацювали по Антонівському та Каховському мостах на Херсонщині. Вчора було нанесено чергові удари по Каховському напрямку, по Каховському мосту. Звісно, це гідротехнічна споруда складна, тому наша робота артилерії там досить філігранна. Окупант постійно намагається відремонтувати частину для проїзду техніки і перекидання озброєння. Вони навіть позвозили неподалік біля греблі Каховської ГЕС плити запасні, як то кажуть. Тобто виготовили їх трошечки більше, і одразу після того, як наша артилерія влучає саме по мосту, вони одразу починають поспіхом ремонтувати. Але, як ми бачимо, наша артилерія трошечки коректує якраз їх роботи. Близько півмільйона людей захищають Україну у Збройних силах і в інших формуваннях, які протистоять окупантам. А це означає, у кожного в Україні будуть родичі-ветерани, друзі-ветерани або колеги-ветерани. Про це говорив президент України Володимир Зеленський під час ветеранського форуму «Захисники. Перекличка». Каже, ветеранська політика має стати пріоритетом державної політики. Більшість ветеранів – це люди працездатного віку, сильні люди, це ті, чий внесок у суспільне і економічне життя може бути надзвичайно вагомими. Люди, які були основою і є нашої оборони, можуть стати і основою нашого відновлення. А головнокомандувач Збройних сил уперше назвав кількість захисників, життя яких забрав ворог за час повномасштабного вторгнення. У ній приймають участь у цій війні не тільки військовослужбовці і не тільки ті, хто взяли до рук зброю. Наші маленькі діточки, які зовсім ні в чому не винні, вони дійсно нічого не розуміють, що відбувається, але однозначно потребують захисту. І захисту, як отам, біля Солідара, біля Бахмута, біля Великої Новосілки, так і тут, бо їхній батько пішов на фронт. І, можливо, входить до числа тих майже 9 тисяч героїв, які загинули. Утім, боротьба проти ворога триває і не лише на фронті, а й у тилу, а ще в тимчасово окупованих містах. До дня ворожого трикольорного ганчір'я. Як насправді українці ставляться до символів окупанта, показали мелітопольці. Совісті нету. От ради этого вот праздновать нам. Та Мелітополь завжди був і буде в Україні. Нічого не плане на празднування. Все, бросай його. Ганна Рибалка, 5 канал.